Всім доброго часу суток. Виїхали сьогодні на рибалочку. 26 вересня 24-го року. Виїхали в Шпанів за школою. Ну, ми приїхали вже 3 начала 4-го. Буквально пару годин хочемо половити, попробувати. Бодя зловив одну плоточку. Я поки ще нічого, але я закидався. Була покльовка на пуф, навіть дві було покльовки на пуф хороших, але не реалізованих. І друга закинута на кукурузку, три штуки на дальняк, на волос. Кажуть, карпики попадаються непогані. Були ми тут в неділю, то зловили два карася таких хороших. Зловили два карпіка маленьких таких, десь на ладошку, до ладошки. Карпіки, понятно, були втоплені. І плоточки десь штук 12-13, щось таке. Ну, попробуємо сьогодні поруч біля міста. Можна вирватися на пару годинок. Бодіну плоточку ми віддали, він у нас є вже на хлібник. То він сидить далі, жде. Одну з'їв і далі чекає. Ладно, ловимо, буде щось цікаве попадатись по кльовочці, ну і в кінці покажемо результат. Все, будемо закінчувати ми рибалочку. Приїхали ми десь біля 3-ї години. І такий у нас улов. Два карпіка маленьких. І 5 плоточок, 5, 6, 7. Цей вже з'їв. А, є ж. Плотву віддаємо йому. 6 плоток, ото вже наїсться. Карпіки от такі невеличкі. На поплавчанку. Прийдеться їх потопити. Маленькі ще. Такі прикольні. Отака рибалочка у нас. Котам кормили, рибки половили, посиділи. Все, будемо ми закінчувати. Дальняки сьогодні взагалі щось слабо на флет. І пуфи я пробував. Ну, було, правда, дві покльовки непоганих на пуф, але вони холості оказались. Карпики на поплавчанку зловили. Ну, плотва теж на поплавчанку. Приїхали ми десь в 3 зараз. Десь пів сьомого вже. Будемо збиратися, вже темніть буде. Ще погода така трохи пасмурна. Так, відпочили поряд з містом. Взагалі класно. Підписуємося, ставимо лайки. Все, всім удачі, всім пока.